Підприємство підйомно-транспортного обладнання «Віра-сервіс Інтермаш» працює в Олександрії лише рік. Засноване на об'єднанні двох олександрійських заводів, воно вже сьогодні стрімко нарощує темпи виробництва сучасних кранів і поступово виходить на міжнародний рівень. Одним із перших кроків стала співпраця з Узбекистаном, куди завод цього року вже поставив перший козловий контейнерний кран. А два тижні тому делегація з Узбекистану приїхала до Олександрії, щоб повністю оцінити потужності заводу. Осталось удовлетворенное нашим, скажем, производством, нашими возможностями, и они уехали с хорошими намерениями, и сейчас у нас находится контракт на согласование. Не встигли поїхати узбеки, як на заводі вже приймають нову делегацію. 7 листопада «Віра-сервіс Інтермаш» провів міжнародний семінар-презентацію «Європейські технології при виробництві підйомно-транспортного устаткування». Побачити на власні очі, чим живе сьогодні Олександрійський завод та як виготовляють крани, приїхало понад 30 представників промислових підприємств України, Росії, Білорусі та Болгарії. За словами директора заводу, такі презентації необхідні, щоб показати потенційним замовникам, що підприємство працездатне і має нові розробки і перспективи. І найголовніше сьогодні заказчики бояться заплатити і нічого не отримати. Тому вони приїжджають і багато удивляються, тому що не всі знають, що це підприємство відновило рік свою роботу. И очень часто путают нас с нашими конкурентами в Александрии. Это нам не на руку, поэтому мы делаем презентацию своей продукции, презентацию своего предприятия. Під час презентації делегація відвідала виробничі цехи та познайомилася із історією підприємства, побувавши у музеї заводу. Тут делегати дізналися про витоки «Віра-сервіс Інтермаш» та історію його багаторічної міжнародної співпраці. А нові досягнення у виробництві кранів обговорювали на семінарі. Говорили, зокрема, і про козловий контейнерний кран, який виготовляють на заводі. Використання частотного керування та обладнання електронікою дозволяє не лише зменшити металоємність крана, але й покращити його ходові якості та зекономити енергоресурси замовників. До речі, в Україні не так багато підприємств, здатних виготовляти такі крани. Тож можна з упевненістю сказати, що «Віра-сервіс Інтермаш» сьогодні отримало друге дихання.